Ця професія життєво необхідна, в ній немає випадкових людей, бо найчастіше в неї йдуть за покликом серця люди, сильні духом, емоційно стійкі та дуже відповідальні. З величезним багажем знань та вмінням швидко орієнтуватися в різних складних обставинах. 15 лютого відзначається Міжнародний день операційної медичної сестри. Тож і ми свій сюжет нині присвячуємо берегиням операційних. Оксана Сухарєва в професії більше 26 років. Сьогодні вона старша операційна медична сестра Балтської багатопрофільної лікарні. На своєму віку бачила і трагічні, і щасливі життєві випадки. Допомагати людям вважає своїм основним покликанням. Від цього отримує найбільше задоволення та радості. Її робочий день починається задовго до початку запланованої операції, бо слід все ретельно перевірити та підготувати. Першим ділом вона перевіряє, підготовлює, налаштовує медичну апаратуру. Підключає всю необхідну апаратуру, яка їй потрібна на дану операцію. Шовний матеріал, перев'язочний матеріал. Оксана Сухарєва розповідає, інколи лише за один робочий день доводиться мати до 8 операцій. Всі вони різні за складністю та специфікою. Втім, незалежно від цього, завжди має бути надійною правою рукою хірурга. Такий злагоджений тандем є одним з факторів успішності операції. На моєму досвіді сама довга у мене була операція 8 годин. Це була костна пластика. Політравми – це дуже важкі операції. І операційні сестри, вони у нас такі бойові, дуже сміливі, вони знають ход кожної операції. Дисципліна на першому місці. Медсестра, вона фізично витривала і емоційно, тому що бувають операції, що навіть тяжко перенести, якби. Тут як передова. Найближчим помічником до лікаря є сестра. А ще найближчим для нас, для хірургів, є операційна сестра. Це повинна бути розумна, кваліфікована, високопідготовлена людина. Оксана Тужановна, головна сестра, старша сестра операційного блоку, це людина за покликанням, вона виросла на наших очах, вона дуже професійна. До кожного пацієнта, до кожної операції, до кожного лікаря має бути індивідуальний підхід. І наші медсестри, звичайно, цей підхід мають. Розуміння – це одне із самих головних, скажімо, таких поняттів, яке необхідно на операції. Коли тебе медсестра розуміє, скажімо так, не з полуслова, а кожен погляд, вона розуміє, хто за чим, як, коли подати той інструмент, наскільки це пришвидшує хід операції, наскільки це покращує якість операції. Ну і, звичайно, від цього залежить і сам в дальнішому стан пацієнта. Медицина, як і кожна сфера життя, не стоїть на місці, а стрімко розвивається. Тому, аби бути успішним і корисним в своїй професії, доводиться постійно вчитися, підтверджує старша операційна медсестра Оксана Сухарєва. Додає, її колеги-медсестри всі вправні в роботі. Загалом в лікарні 5 операційних та 4 рентгеноперативних медсестри. Вони дійсно люди великого серця, титанічної витримки, надзвичайної стійкості та сили розуму. Як тільки нам кажуть, або кровотеча, або перитоніт, медсестра вже знає, що їй приготувати, бо вона, ну, вони, дівчата, багато навчаються, багато удосконалюються. А взагалі ця професія з'явилася в 1891 році. Тоді хірурги вже поняли, що вони не можуть справлятися самі, їм потрібна допомога, і вони почали навчати медсестер певним навичкам хірургічним. Сьогодні медсестри Ірина та Оксана готують операційну для проведення лапароскопії. Операція планова, пацієнт має проблеми із жовчним міхуром, що ускладнює життєдіяльність. І хоч таких оперативних втручань проведено сотні, лікарі та медсестри мають величезний досвід, все одно серйозно та послідовно виконують усі дії, бо людське здоров'я – це найбільший пріоритет. Ми готуємося до лапароскопічної холецистектомії, готуємо стерильний набір до втручань. Як налаштовані, як настрій? Ми завжди настроєні тільки позитивно.
Працю медиків важко переоцінити, а особливо під час повномасштабної війни. Нині вони і в тилу, і на фронті героїчно слідують клятві Гіппократа, допомагають, а часто і виривають з лап смерті людей, що опинилися у біді. Пишається пані Оксана давньою дружбою з військовою медикиною, балтянкою, колишньою колегою Іриною Слюсар. Її героїзм та професіоналізм відзначили на державному рівні. Нині вона є гарним прикладом для багатьох працівників Балтської лікарні. В листопаді вона була нагороджена почесним нагрудним знаком від Головнокомандуючого Збройних сил України «Хрестом воїнська честь». Це дуже приємно, ми гордимося, це наша гордість, Ірина Слюсар. З нагоди професійного свята увесь колектив Балтської багатопрофільної лікарні щиро вітає операційних медсестер зі святом. Дякує за фаховість, енергійність, наполегливість та постійне прагнення до самовдосконалення. Не приховують почуттів і медичні сестри, кажуть, не уявляють власного життя без медицини. Та готові в будь-який час доби прийти на допомогу у справі порятунку людського життя. Відзначають, справа увінчується успіхом, бо працюють в унісон на всіх рівнях. Підтримує та сприяє в роботі і керівництво лікарні. Хочу привітати всіх своїх колег, операційних медсестер з професійним святом – Міжнародний день операційної медсестри. Хочу побажати дівчатам працювати під мирним небом, побажати їм здоров'я, щастя, кохання. Дівчата, навчайтеся, удосконалюйте свої знання. Ніколи не забувайте, що від вашої праці залежить успіх любого оперативного втручання. Миру вам! Лікарю всі заслуги. Ну, насправді, дуже велику долю цих заслуг на собі мають операційні медсестри. Цього ніхто, скажімо так, не бачить, коли вони нам допомагають в обробці, на самій операції, відповідальність за інструмент, підготовку інструмента, стерилізацію і все таке інше. Тому я хочу побажати нашим медсестрам здоров'я, щасливої долі, успіхів в роботі, професійного кар'єрного росту, миру і перемоги. Терпіння, виносливості, що в нашій праці всякої буває, ну і здоров'я. Приєднуються до побажань і привітань творчий колектив «Балінформкомпанії». Нехай ваш талант, професіоналізм та енергія завжди множаться, а серце завжди зігрівають щасливі історії порятунку та одужання пацієнтів. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, «Балінформкомпанія».